Ще 14 грудня Кремль заявляв, що припинення вогню на період новорічних та різдвяних свят не стоїть на порядку денному. Як вже 6 січня бункерний президент РФ доручив Шойгу запровадити святкове перемир'я. У Міноборони країни-агресорки повідомили, що військам віддано вказівку з 12.00 6 січня по 24.07 припинити вогонь по всій лінії фронту України. Першим про це заговорив 5 січня патріарх війни Кирил. Відповідний заклик опублікували на офіційному сайті РПЦ. Я, Кирил, патріарх московський і всія Русі, обращаюсь до всіх сторін, залучених до міжособного конфлікту, із закликом припинити вогонь та встановити різдвяне перемир'я, щоб православні люди могли відвідати служби у різдвяний святвечір і в день Різдва Христового. Однак не минуло кількох годин, як режим припинення вогню був порушений. Зокрема, 6 січня був завданий один ракетний удар та 20 обстрілів з реактивних систем залпового вогню. А наступного дня в хід пішли танки, міномети та ствольна артилерія. Протягом доби противник завдав авіаудару та здійснив 7 обстрілів з реактивних систем залпового вогню. На Слобожанському напрямку загарбниками обстріляно райони населених пунктів Стрілеча, Стариця, Вовчанськ та Огірцеве Харківської області. На Куп'янському та Лиманському напрямках вогневу активність ворога зафіксовано біля 13 населених пунктів. На Бахмутському напрямку противник обстріляв понад 15 населених пунктів. На Запорізькому напрямку під вогневе ураження потрапили райони 16 населених пунктів. Таким діям у Міноборони РФ одразу знайшли виправдання. Мовляв, київський режим продовжив артилерійські обстріли російських позицій. Однак у Кремлі, певне, забули, що про припинення вогню у ЗСУ взагалі не говорили, на відміну від РФ. Авіація Сил оборони України протягом доби завдала ударів по 21-му району зосередження ворога, а також 3 удари по позиціях його зенітно-ракетних комплексів. А наші ракетники і артилеристи уразили 4 райони зосередження живої сили і 2 склади боєприпасів ворога. Порушення режимів тиші для Росії – звична справа. За майже 9 років війни з Україною їх було чимало. Хлібне, шкільне, різдвяне і всеосяжне. Загалом більше 20. Світ знов побачив цими днями, що Росія бреше, навіть тоді, коли сама ж своїми заявами привертає увагу до ситуації на фронті. Російський обстріл Херсона запалювальними боєприпасами одразу після Різдва. Удари по Краматорську, по іншим містам Донбасу, саме по цивільним об'єктам, саме тоді, коли в Москві звітували про нібито мовчання армії. Чергові погрози російських посадовців в Європі і світу. І все це тоді, коли в Москві щось там розповідали про нібито перемир'я.